Майже місяць харків'янин Данил Борецький розвантажує автомобілі з гуманітарною допомогою та сортує продуктові набори у благодійній організації «Карітас Івано-Франківськ». Залишитися осторонь, коли в країні війна, хлопець не хотів. Тому з перших днів, відколи переїхав до Івано-Франківська, пішов волонтерити. Сюди приїхав разом із мамою. Розповідає, у Харків повернутися не може, адже снаряд влучив у його будинок. Я живу на першому поверсі, він потрапив на п'ятий поверх у дах, дах зруйнований, прорвало опалення, дім повністю залитий водою, та він вже якось так хитався. Дім переживає другу війну, 33-го року він був побудований, то там було залишатися дуже небезпечно. Я захотів долучитися до волонтерської роботи, бо усередині почуваю, що треба допомагати людям, я не можу воювати, у мене є захворювання, та я допомагаю руками, чому можу. Стати волонтером захотів і киянин Дмитро Федоренко. Розповідає, свою родину відправив за кордон. Коли переїхав до Франківська, зрозумів, що хоче бути корисним в новому для себе місті. Упродовж тижня Дмитро разом з іншими волонтерами Карітасу розвантажує декілька десятитонних вантажівок. Дмитро каже, важкої роботи не боїться. До того ж, тут він зустрів друзів. Нас тут дуже добре зустріли, як рідних, можна сказати, навіть інколи до сліз. Так, ледве стримували сльози, тому що дуже гарне відношення у людей до нас. От, допомагають нам і їжею, і одягом, всім, чим можна, і відношення дуже прекрасне. Навіть ми тут домовлялись з отцем, головним директором Карітасу, щоб допомогу на Київ якусь відіслати. Також збирали на моїм друзям, знайомим допомогу. Там також в Києві штаб. Ну, вони там і їсти готують, і допомагають тим, хто потребує це. Зібрали велику допомогу, там цілий бус відправили на Київ. Разом із Дмитром до волонтерської роботи долучився і Сергій Плетенчук. Хлопець також переїхав до Івано-Франківська з Києва. Розповідає, дорога була важкою. Подекуди доводилося йти пішки по 12 кілометрів через активні бойові дії на Київщині та Житомирщині. У Карітасі Сергій разом із іншими волонтерами працює щодня, інколи без вихідних. На втому хлопець не скаржиться. Каже, хоче бути якомога більш корисним. Таке відчуття, якщо ми будемо сидіти вдома, то нічого гарного від цього. Ну, просто десь в душі воно трошки так шкребло нас, можна сказати. Тому ми вирішили знайти організацію будь-яку. Наступний день вже почали працювати. І так день за днем, кожен день ми приходимо. В основному, вже як казали мої колеги, то ми тут фізично взагалі працюємо, але і стараємось допомагати, як тільки можна. За словами виконавчої директорки Карітасу Наталії Козакевич, усім, хто хоче стати волонтером, потрібно прийти до приміщення благодійної організації та залишити свій номер. Наразі найбільше потрібно чоловіків, які б допомогли розвантажувати автомобілі із гуманітарною допомогою. Каріна Борисевич, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.